Так, ну далі трохи про роботу парламентарів. У 22-му році Верховна Рада внесла зміни до закону про фізичну культуру і спорт, яким запроваджено новий напрям спорту – спорт ветеранів війни. В Україні проводять, до речі, змагання ветеранів на всеукраїнському і міжнародному рівнях. Ну, наприклад, ігри нескорених, згадаємо. До етапу змагань ветерани повинні мати можливість тренуватися і займатися спортом у громадах, де проживають. Про те, яка ситуація з ветеранським спортом на рівні громад, поговоримо далі. Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, разом з нами. Вітаємо. Вітаю, шановні українці. Пані Ірино, говоримо про те, як розвивається спорт на місцях, саме спорт для ветеранів. Які зараз є проблеми на шляху розвитку ветеранського спорту в громадах? Так, дійсно, у 2022 році в Україні з'явився новий напрям – це спорт ветеранів війни. І на сьогоднішній день він розвивається дуже активно саме на рівні держави. Нещодавно відбулися всеукраїнські змагання, де 450 ветеранів змагалися у різних адаптивних видах спорту для того, щоб увійти у національну збірну, яка буде змагатися у Канаді на іграх нескорених. Але це всього 35 чоловік. І дуже важливо, щоб наші ветерани мали можливість займатися саме у громадах, тому що наші ветерани повертаються і живуть у громадах. Спілкуючись з ветеранами, ми зрозуміли, що саме ці хлопці та дівчата, які брали участь на іграх нескорених, мають велике бажання бути амбасадорами розвитку спорту ветеранів саме у громадах. Якщо говорити чесно, то насправді проблеми є. Ми фактично не маємо сьогодні спорту ветеранів у громадах. Є проблеми, пов'язані з тим, що ветерани не знають, куди звертатися. Проблеми пов'язані, що ми не маємо фахівців і не маємо тренерів. Проблеми пов'язані з тим, що на рівні громад цей напрям не підтримується органами місцевого самоврядування і на сьогоднішній день не фінансується. Але все ж таки робота відбувається певна. На рівні комітету молоді і спорту ми провели вже ряд зустрічей як і з ветеранами війни, як і з громадами, регіонами, зі спортивними федераціями. І зараз працюємо над тим, щоб напрацювати алгоритм подальших дій, тому що насправді дуже важливо, щоб на рівні громади наші ветерани могли займатися спортом, щоб на рівні громади, району, області відбувалися певні спортивні змагання серед ветеранів, адже спорт ветеранів війни – це не тільки про фізичне навантаження, це продовження реабілітації, це соціалізація, це робота з ментальним здоров'ям. І ще дуже важливо, що ми побачили, що спортивні змагання, де беруть участь ветерани, дуже привертають увагу молоді. І це також може бути елементом патріотичного виховання. А які кроки потрібно зробити ще, щоб кожен ветеран, все ж хто має бажання, міг займатися спортом? І що важливо, що для цього робиться вже зараз? На сьогоднішній день важливо, щоб органи місцевого самоврядування приймали програми підтримки саме у напряму спорту ветеранів війни. На сьогоднішній день дуже важливо, щоб у кожній громаді відкривалося відділення інваспорту. На сьогоднішній день дуже важливо підтримувати спортивні федерації. Я хочу зауважити і розказати дуже позитивний приклад. Спортивна федерація з дзюдо і самбо просто самостійно, без будь-якої підтримки, почали займатися у різних регіонах з ветеранами. Вони самі самостійно розробили методичку. Також на сьогоднішній день у них є вже ціла команда,
І на тренуваннях працюють як і реабілітологи, так і психологи, так і тренери. Але так не має бути, тому що насправді спортивні федерації повинна підтримувати влада, як і на регіональному рівні, так і всеукраїнському рівні. І дуже сьогодні важливо скоординувати зусилля саме Міністерства молоді і спорту та Міністерства ветеранів. Сьогодні за постановою Кабінету міністрів за спорт ветеранів війни відповідає Міністерство у справах ветеранів. Але все ж таки вся спортивна база і вся спортивна інфраструктура знаходиться у сфері спорту. Тому отут важливо об'єднати зусилля, над чим сьогодні ми і працюємо. Так, дякуємо за те, і також що... І також важливо прийняти у другому читанні проект закону про адаптивні види спорту. Це дуже важливо. Ну, важливість цих ініціатив всім зрозуміла. Сподіваємося, що ними небагато часу закон буде проголосований. Дякую. Ірина Борозова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, була з нами.